Зібрали книги та написали найкращі побажання для героїв. Мукачівські пластуни долучилися до благодійної акції «Книга для героя». Я приніс книжку про вірші Тараса Шевченка. Приніс книжку, тому що хочу подарувати якісь враження, підняти настрій воїнові, якому поранили, а щоб він потім передав іще якомусь, щоб і тому підняти настрій. Я думаю, воїни дуже полюбляють читати книги. І мені подобаються такі акції благотворительні. Дорогі військові, дякую, що захищаєте нашу Україну і бореться за нашу волю. Желаю вам щастя, здоров'я і всього-всього самого найкращого. Свої теплі слова підтримки діти написали на палітурці та передали разом з друкованими виданнями частину своєї вдячності прикордонникам та військовослужбовцям, які боронять нашу державу. Ми вирішили долучитися до цієї акції, тому що це нагода для новаків, пластунів, зробити ще одне добре діло. Це їхній обов'язок, це те, що вони мають робити постійно. І ми дякуємо прикордонникам за те, що дали нам нагоду в рамках цієї акції «Книга героям». Ми зібрали книги з домашньої бібліотеки, це зовсім різні. Дехто приніс комікси, дехто приніс, от ми зібрали, тут є про футбол, тут є навіть гастрономічний путівник Закарпаття. Можливо, хтось прочитає, перейметься, захоче поїхати. Тут є такий от кишеньковий кобзар. Тут є книжка Винничука. Ну, хто знає, хто такий Винничук. Це одна з його еротичних романів, найкращих. Це бестселер український. Хлопцям завжди не вистачає жінок на фронті. Хай хоч почитають. Сьогодні патріотичне виховання має особливе місце в освіті молодого покоління. Тому такі акції допомагають підростаючому поколінню бути ближчими до воїнів. Ми дуже вдячні, що діти долучилися до акції «Книги героїв», тому що діти – це наше майбутнє. Наші воїни, які на сьогоднішній день виконують бойові завдання, знищують ворога, який напав на нашу незалежну Україну, отримують саме книгу від дитини. Вони за них воюють. Є надія, що ці книги прискорять одужання наших воїнів, наших хлопців, дівчат, які наразі проходять реабілітацію у військових шпиталях. Всі зібрані книги прикордонники передадуть нашим захисникам, які наразі проходять лікування у Львівському госпіталі.